З наближенням новорічних і різдвяних свят працівники поліції посилили контроль за недопущенням самовільних вирубок та безконтрольного продажу хвойних дерев. Дільничні офіцери організовують спеціальні профілактичні відпрацювання. Поліцейські перевірили продавців хвойних дерев на точках продажу в Тернополі. Ще перед початком торгів новорічними красунями краянам нагадали, що незаконна порубка та продаж дерев без відповідних дозвільних документів тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Перевірка встановила, що усі продавці хвойних красунь на тернопільських ринках дотримуються чинного законодавства. Перевірили працівники поліції торговців незмінним атрибутом Нового року – феєрверками та петардами. Як розповів старший дільничний офіцер Тернопільського відділу поліції Володимир Пецур, випадки торгівлі несертифікованим товаром поодинокі. В районі центрального ринку було виявлено один факт несанкціонованого продажу піротехнічних засобів. Даний факт було задокументовано і направлено на розгляд відповідні органи. Слід знати, що при неправильному зберіганні, необережному транспортуванні піротехніка може пошкодитися і стати небезпечною для використання. Загрозу становить і неліцензована продукція, тому охочим запустити новорічний салют не варто купувати неякісний дешевий товар.